Ми думаємо, що буде неправильно, якщо ми не запросимо до слова Олексія Видатурського, і щоб він поділився з нами досвідом інвестиційної діяльності Нібулон в Запорізькій області і в цілому Україні. Пане Олексій Опанасович, прошу вас до слова. Шановний Петро Олексійовичу, шановна громада, шановні учасники заходу, мені дуже приємно знову бути з вами і виступати. І я дуже дякую вам за підтримку нашої компанії, мене особисто, за ті добрі слова, які ви в мій адрес сказали сьогодні. Мені це дуже приємно, я дуже це ціную. І я хотів би показати, мабуть, не інвестиційну діяльність нашої компанії, а дати навіть якийсь звіт перед вами і показати, які ви дали слова Україні, і коли ми вас підтримували на виборах президента в 2014 році, як ми тоді з вами домовилися, і після цього, коли ви мені запропонували йти в владу, я сказав, що я як керівник підприємства більше зроблю, будучи генеральним директором компанії, і я сьогодні готовий звітувати, показати, наскільки ефективна була ваша діяльність президента, і яка показала, що наша компанія може зробити багато більше. Це підприємство, яке ми ввели з вами в експлуатацію, і ми з вами мали такі святкові дні для того, щоб відкрити. А це от тоді, коли ми в 2014 році, ви були в нас, і ми вас тоді підтримували бути президентом. І дякую Богу, що ми не помилились. Дякую, я зараз став такий майже сивий, як ви, а тоді ще був, бачите, чорноволосий. Да. А це були святкові дні, коли ви були в нас не раз на підприємстві. Мені дуже приємно, що я пишаюся тим, що ви можете мені зателефонувати в будь-який момент, і я можу з вами поділитися думками і проблемами. І як ви сказали, що я можу не давати покою там і центральним органам влади, і вас теж достаю. Я от хотів би показати, у прошлому році ми з вами був святковий мітинг, 3000 людей зустрічали вас, ми вводили в експлуатацію наші буксири, і ми тоді показали, що в мене немає Ройс-Ройса, але в мене немає яхти, але в мене є от такі буксири. І ми з вами це впровадили, це кращі буксири, які є в Україні сьогодні. А це ми з вами започаткували судно, яке саме велике в історії Незалежної України будується, і ми його введемо в експлуатацію і спустимо на воду в квітні місяці, введемо в експлуатацію. В серпні місяці ми вже можемо говорити, що просимо вас, запрошуємо, я вірю в вас, я розумію, що ви будете президентом, і зупинятися нам нельзя в даному випадку, і ми вас підтримуємо. Підтримуємо, і наш 7-тисячний колектив підтримує, і 35 тисяч власників землі, з ким ми співпрацюємо, я думаю, вони такої ж думки, і ми все робимо для того, щоб підтримати владу і вас. Я вам доповідаю, що за ці 4 роки після Революції Гідності наша компанія збудувала 35 суден в Миколаєві, і це суда, які ходять під українським прапором, виготовлені з українського металу, і українські команди там працюють. І я пишаюся тим, що в нас на кожне робоче місце в судоходній компанії 4 конкурента, 4 людини, 1600 людей на черзі. Від нас люди не від'їжджають за кордон, навпаки, до нас люди хочуть влаштуватися, і люди, які в черзі знаходяться за кордоном, хочуть працювати в нашій компанії. А на суднобудівному заводі, у нас в черзі 9 тисяч людей, і ми кожен рік створюємо 400-500 робочих місць. Це якраз те, що я вам давав слово, що я, як генеральний директор, я герой України, патріот України, я зроблю для України максимально багато для того, щоб Україна була процвітаюча. Я вам давав слово, що я прокопаю
Південний Буг, 134 кілометри. Ви були тоді, коли ми давали старт на поглибленню Південного Бугу. І ми це зробили. І я сьогодні можу сказати, що ми 1 мільйон тонн вантажів вже перевозимо річкою Південний Буг. От. І це наш конкретний вклад в розвиток інфраструктури України, Миколаївщини, півдня України. І це якраз наше досягнення, які я розумів, що є ваша підтримка, є слово перед вами. А раз є такі взаємовідносини, треба виконувати слова і треба діяти. Це от наші об'єкти, 7 об'єктів, які ми збудували. Наші інвестиції за 4 роки близько 400 мільйонів доларів в економіку інфраструктури України. І ми дійсно в цьому плані лідерами являємося. І це те, що я говорю сьогодні, вроді би це за Миколаїв, але так чи інакше, воно відноситься і до Запорізької області, тому що нашу діяльність я не відкладаю від Запорізької області, тому що все те, що ми робимо в Миколаєві і в Запорізькій області, це на Україну працює. Це об'єкти, які ми збудували. А тепер я дуже коротко зупинюсь на те, що ми робимо в Запорізькій області. Оце наша карта Запорізької області, все те, що ми зробили. Ми досягли того, щоб кожен аграрій Запорізької області міг бути учасником зовнішньоекономічної діяльності України. І я сьогодні доповідаю, що завдяки вашій діяльності і той лінії на євроінтеграцію ми сьогодні вантажимо зерно Норвегію, Фінляндію, Бельгію, Данію. Коли так було, от, щоб так ми працювали? Далі. Біленька, сьогодні і ви говорили за Біленьку, ми все зробили для того, щоб інвестувати в соціальний розвиток села близько 20 мільйонів гривень. І я сьогодні можу сказати, що ми зробили все, щоб не було екологічного лиха. В цьому селі 2000 кубометрів нечистот скидались кожні сутки в Дніпро наше. І ми все зробили, щоб очисні споруди, які не могли збудувати більше 25 років, ми збудували за власні кошти, і ми зробили все, щоб Дніпро у нас був могучий, хороший, чистий Дніпро, тому що там 70% населення України п'є воду з Дніпра, от, і 5 мільйонів жителів живе на берегах Дніпра. І я в даному випадку дякую і депутатам Верховної Ради, які являються депутатами міжфракційним об'єднанням за оздоровлення Дніпра, за ту підтримку діяльності по розвитку Дніпра, по розвитку внутрішніх водних шляхів. І завдяки їх підтримці ми можемо протистояти, тому що є сили, які не хочуть, щоб прогресивні європейські норми впроваджувалися в економіку України. Дивіться, так ми змінили карту автотранспорту по Запорізькій області. Сьогодні виступав Володимир Буряк, він не сказав, що забороняється переїзд через річку Дніпро там по дамбі. Ми робимо все для того, щоб взагалі автотранспорт через Дніпро не ходив не тільки в Запоріжжі, ну і в Херсоні, в Черкасах, в Полтаві і в багатьох інших обласних центрах. Ми зробили все, щоб мінімізувати транспортні переїзди автомобільного транспорту по Україні. І завдяки цього наша компанія «Самотужки» організувала зміну логістики карту України. Ми з Костянтином Івановичем 12 жовтня на одному з форумів ми відкрили в режимі онлайн будівництво в нас тренівки нашого елеватора. Я хочу сказати, що це область зразкова по інвестиційній привабливості, зразкова по підходу. От, і всі рівні депутатського корпусу працюють на те, щоб область процвітала. В Тернівці селищна рада провела 14 позачергових сесій, районна рада провела 6 позачергових сесій. Ми за рік від ідеї до впровадження ми за рік впровадили
цей інвестиційний проект, впроваджуємо цей інвестиційний. Я їм дуже дякую за таку підтримку. І сьогодні Запорізька область єдина в Україні, де буде мати 2-3 надсучасних перевантажених термінала на Дніпрі. І це значить шалені скорочення близько 4 мільярдів гривень от, витрат на автомобільні шляхи. Я хотів би зараз показати на сьогодні будівельний майданчик. Якщо там ще не темно, то буде включений режим онлайн. Я сьогодні, щоб вельмишановний пане президенте Петро Олексійович, ви поїхали на вітроенергетичну станцію, а я поїхав на будівельний майданчик, щоб вельмишановний, це ведеться будівництво нашого підприємства. Будь ласка, якщо можна, показувати прямий ефір. Вельмишановний пане президенте Петро Олексійовичу, шановні учасники заходу, мої самі найщиріші вітання від імені компанії «Нібулон» і всіх будівельників, які працюють на будівельному майданчику на будівництві елеваторів. Успіхів вам в роботі, наснаги, процвітання Запорізької області і нашій рідній Україні. Олексій Панасович, ми ще з вами туди доїдемо. Вельмишановний пане президенте, Олексію Панасовичу, Костянтине Івановичу, гості форуму, це вітаємо вас з села Тернівка Вільнянського району. Сьогодні на майданчику активно ведуться будівельні роботи. Тут зводять стіни адміністративного корпусу, їдальні, трансформаторної станції. Тут завозять ґрунт та пісок для вирівнювання та планування всієї території. До речі, насип окремих ділянок сягає висоти майже 6 метрів. Ось забиваються палі. На будівництві буде працювати 1500 будівельників двох областей Дніпропетровської, Запорізької області. І будуть працювати всі заводи ЖБІ двох обласних центрів. Буде вкладено свай, який ми забиваємо, 105 кілометрів, якраз від Запоріжжя до Дніпропетровська. Це просто такі цифри, які я говорю, що це дуже великий об'єм, масштабний, близько мільйона тонн кубометрів ґрунта треба вивезти, завести. І ми вас, як Петро Олексійович, Константин Іванович, запрошуємо на червень місяць, заплануйте в свій графік в червні місяці на святкове відкриття цього об'єкту, який ми збудуємо. А тут відбувається будівництво фундаментів під автомобілерозвантажувач, робочу вежу та підземну перехідну галерею. Щоб не розуміло, що це фотомонтаж, от, можна задати питання ведучому, і це буде дійсно так. От. Це точно не фотомонтаж, тому що паралельно триває і будівництво причалу. Замінюється ґрунт, забивається, зварюється та фарбується шпунт. Ми вас вітаємо від імені всієї Ради регіонального розвитку Запорізької області. Як бачите, ідейний проєкт компанії «Нібулон» реалізується активно та успішно. Запоріжжя! Браво вам! Дякую і успіхів! Я дякую будівельникам. Пане президенте!
ми з вами, знаєте, Олексію зараз Панасовичу. Через віртуальний зв'язок, скоро будемо у вас. Дякую і успіхів вам. Я дякую. Ми вас дякуємо. Я дякую будівельникам, які в нас на складних погодних умовах ведуть будівництво, тому що це робочі місця, це податки, і наша компанія заплатила за прошлий рік близько півмільярда гривень податків і зборів в різні рівні бюджетів. Ми тим самим показуємо, що ми українська компанія, працюємо на благо України, на імідж ваш, на імідж президента, на імідж влади. І я не хотів би, щоб сьогодні були зміни керівництва, і я в це не вірю. Я в даному випадку, як керівник підприємства, хотів сказати, якби в мене, в керівника підприємства, було 30 політичних партій чи 15 керівників в моїй структурі, я б нічого не зробив би. І я вам відчуваю, як президенту, коли приходиться працювати, коли дуже багато різних політичних партій, і треба між ними теж варіювати, головну ціль досягати, а це не так швидко все робиться. І я, як керівник підприємства, дуже це розумію і розумію, наскільки важко бути президентом, керівником держави для того, щоб досягти для нас, українців, кращого майбутнього. І ми повинні всі, і запоріжчани, і українці, ми повинні всі допомогти в тому, щоб була консолідація влади, навпаки, щоб вам була більша підтримка, щоб можна було навпаки спитати, тепер що вам не вистачає? Більшість в Раді, більшість в парламенті, і так далі, можна працювати і добиватись. Тоді я думаю, що ми і з вами разом, а я сьогодні обов'язково поставлю таке питання, знову по закону внутрішніх водних шляхах. Тому що те, що ви нас визивали на ковер разом з міністром, на нього це не подіяло. І я сьогодні вам вручу пакет документів для того, щоб підтвердити те, що діалог між нами з вами є, і ми разом переможемо і досягнемо кращого в Україні. Дякую вам. Дякую, Олексій Панасович. Дякую. Я ж казав вам, що Олексій Панасович революціонер в гарному сенсі цього слова.